Пушкін, Лермонтов, Достоєвський у смітник, а точніше у короб благодійності. У Дніпрі проводять акцію. Організатори запевняють, це пришвидшить нашу перемогу. Умови прості – позбавляємось російської культури, знищуємо ворога і на фронті. Збирають усе, починаючи від класиків і закінчуючи російськими перекладами. Ворожу макулатуру планують направити на переробку, а виручені кошти – на пікап для оборонців неба. Для захисту центральної частини України від атак шахедів. Тобто це будуть 10 укомплектованих мобільних груп разом з трелями і всім необхідним для збиття шахедів. Мета – зібрати 250 тисяч гривень, а це, за підрахунками організаторки, майже 60 тонн книжок. Дівчина розповідає, чимало дніпрян вже долучились до акції. Навіть звертаються державні місцеві органи, організації. Їх теж все зацікавило, вони збирають свої старі архіви, які вже не будуть використовувати. Запам'ятався такий випадок, коли до нас прийшла дівчина, вона приїхала з окупації з Кримського півострова. 2 рази приїжджала до нас, везла на трамваї по 3 сумки кожного разу книжок. Винести зі свого дому руську культуру вирішила і дніпрянка Владислава. Сьогодні я вирішила принести всі книжки, які знайшла у себе на поличках, російськомовні, бо я вважаю, що вони мені не потрібні, і я не хочу, щоб мої майбутні діти навіть їх бачили. Країна-агресор не повинна знаходитись ні на нашій території, ні у наших домівках. Приносити книги можна за адресою Троїцька площа 5. Збір російської макулатури триватиме до кінця березня. Таку ж акцію проводить і один із дніпровських освітньо-культурних просторів. Умови аналогічні. Ці книжки поїдуть у макулатуру, і після цього за вилучені кошти будуть переправлені на спеціальний рахунок, де наші центри купують дрони для ЗСУ. Дуже багато людей відгукнулися на цю акцію. У нас навіть є раритет. От нам принесли Леніна. Близько 50 томів. Серед охочих очиститись від ворожої писанини навіть є рекордсмен, розповідає організаторка. Він 2 дні возив нам книжки на такій от тачці, на невеличкій таці. Поклав там, перший раз він привіз великий паперовий ящик, десь там було приблизно 30 книжок, а потім він привіз ще 4 ящика, там вже було десь по 70 книжок у кожному. Дніпрянка Світлана теж приносить російські книжки не вперше. Минулого разу я принесла 5 книжок, і сьогодні я принесла ще 3. Української літератури є безліч, дуже цікава, дуже корисна і виховує патріотичні почуття. А нав'язана нам російськомовна література, можливо, повинна бути вже віддана на макулатуру. Збір книжок в освітньо-культурному просторі триватиме до 24 березня. Принести російську макулатуру можна за адресою Старокозацька, 40Б. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».